Уперше за майже 80 днів ворог підняв стратегічні бомбардувальники. Під час вранішнього ракетного удару задіяли сім бортів Ту-95МС з Саратовської області. Українські оборонці «Неба» знищили 14 з 19 крилатих ракет Х-101 і Х-555 – на Дніпропетровщині та Київщині. Решта п'ять наробили лиха. Відомо про одного загиблого та чотирьох поранених людей на Дніпровщині. З них двоє у важкому стані. Ще двоє постраждали внаслідок удару по Харкову ракетами С-300. За кілька годин до ракетного удару повітряні сили перехопили п'ять з семи шахедів – Речник ВПС Юрій Гнат наголосив, що навіть перефарбовані у чорне баражуючі боєприпаси на радарах залишаються червоними цятками, але ускладнюють роботу мобільних вогневих груп. Погана видимість, мова поганої видомості, це то і тумани, і хмарність ну, будуть ускладнювати роботу мобільних вогневих груп. Але е, люди зрештою роблять е, ну дуже непогані результати, тому що саме мобільні вогневі групи, які сьогодні знищать шахеди, зокрема і цієї ночі, е, знищили, ну скажем так, легову леву е, це, е, це, це, Це те, що сьогодні розвивається, і це теж досвід здобувається бійцями. Юрій Гнат зазначив, що росіяни відновили потенціал саме крилатих ракет. Це ракети типу Калібр, х 101 Х «Х-555», а також Іскандерка, і націлений ворог саме на об'єкти інфраструктури. Кримськотатарського бранця Вадима Бєктемірова побили в колонії Санкт-Петербурга. У чоловіка забрали Коран та ліки. Розповіла кримській солідарності його дружина Лімара Бєктемірова. З її слів про напад на свого чоловіка дізналася не одразу, лише коли Вадим зміг зателефонувати після того, як його вивели з карантину. Каже, почувається задовільно і має дозвіл читати молитву. Лімара Біктимірова поки не знає, хто саме стоїть за побиттям її чоловіка до колонії номер 6 російського Санкт-Петербурга. Вадима Біктемірова етапували 16 листопада. Там, за присудом окупантів, кримський татарин має відбути 11-річне покарання в умовах. Суворого режиму магістра ісламських наук Вадима Бектемірова за порожніми звинуваченнями визнали винним у нібито тероризмі 15 діб у буцигарні і ще 40 тисяч рублів штрафу за образу Путіна та побиття батька російського танкіста. Таке покарання від окупаційного кримського суду дістав житель Гурзуфа Сергій Волков. Про затримання якого ми повідомляли напередодні. Окупанти визнали його винним у так званій дискредитації російської армії та планують порушити кримінальну справу за події 30 листопада. Тоді бранець буцімто привселюдно вигукував українські гасла та лає в окупаційні війська та їхнього ватажка. Владимира Путіна на поради перехожого, який став повчати любові до Росії, чоловік відповів з тусанами. Врешті побитий виявився батьком відзначеного медалями окупанта. І заступився за нього колаборант і стукач російських силовиків Олександр Таліпов. Він спершу погрожував Волкову, а тоді натравив на нього співробітників так званого центру протидії екстремізму. Уражений російський ракетоносій Аскольд підняли з води і поставили на причал. Речник українських ВМС Дмитро Платенчук в етері Радіо Свобода припустив, що окупанти планують відновлювати човен, серйозно пошкоджений ракетним ударом повітряних сил України. У території заводу Залів у Керчі Плетенчук нагадав, що малих ракетних кораблів, серед яких і Аскольд, у морі мало бути п'ять одиниць. Один із таких кораблів нещодавно поповнив склад чорноморського флоту Росії. Ще один ракетоносій типу Каракурт Туча окупанти днями перекинули до Новоросійська Волгою Зеленодольська, що біля Казані. Близько 20 тисяч жителів Керчі залишилися без тепла через пошкодження газопроводу. Зупинено роботу трьох котелень міста. Місцеві повідомили про аварію близько третьої ночі, коли почули вибух. Одразу відчули сильний запах газу. Крім газової служби, на місце прибули співробітники окупаційної поліції. Не виключають навмисне пошкодження труби чи топак диверсію. Потужний удар по американській пропаганді нанесли в окупованому Севастополі з каруселі, що на пляжі Хрустальний, прибрали усіх принцес з диснеївських мультфільмів. Замість Рапунцель і Жасмін тепер Іван Дурак, Еміля на печі та Баба Яга. Вочевидь, оформлення нещодавно встановленої каруселі замінили після шторму століття. Атракціон єдиний, хто пережив удар стихії на тільки но відремонтовані набережні за мільйони. Після вигнання диснеївських принцес з пластикових фасадів карусель пропонують перенести до дитячого парку.